На території пожежно-рятувальної частини області для пластунів Тернопільщини проводять вишкіл. Один із етапів – пожежогасіння. Також пластуни вчилися в'язати рятувальні вузли і користуватись альпіністським спорядженням. А у цій кімнаті з дітьми працює психологиня управління Ольга Шепель. Заняття з метою навчити дітей надавати першу психологічну допомогу в станах гострого стресу. Що дізнався на цьому занятті, розповів пластун Йосиф Івашків. Коли в мене поганий стан або в інакшої людини, то ми маємо їй допомогти словами, дотиком, ну і обніманням. Були ми ще з моєю групою на медичній. Там нам розказували, якщо людина непритомна, то що з нею потрібно робити, як до неї звертатися і цьому подібне. Сеньорка-прихильниця пласту Олена Глоговська розповіла, участь у вишколі взяли пластуни з 10 громад області. Наша діяльність пов'язана з любов'ю до природи, оскільки ми часто буваємо на різних таборах, тому перебуваючи в лісі, на природі, на відкритій місцевості, я думаю, це дуже важливо знати і правильно себе вміти поводити і з вогнем, і при знаходженні так само тих самих небезпечних предметів. Для пластунів такі навчання в Тернополі цього року ще не проводили, каже речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Ми провели такий великий захід, який об'єднав в собі два великих рухи. Це рух юних пожежників-рятувальників, а також пластунський рух. В ході заходу діти дізналися багато корисного, а саме, як поводитись з вибухонебезпечними предметами, як користуватися первинними засобами пожежогасіння, надавати першу домедичну допомогу, а також, як поводити себе під час хімічних аварій. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопіль.